Ось уже вдруге сили оборони нашої держави продемонстрували відео з ураженням російських якраз таких розрахунків, які обслуговують зала і ланцети. Ось, власне, і пускова, і ці екіпажі. Пункт базування екіпажі БПЛА, як ми бачимо на відео, зала та ланцет, уразили наші захисники. Наскільки це важливі втрати? Чи, в принципі, таких ланцето-операторів можуть бути десятки і сотні? Чи це не так, об'єктивно? Це не так. Давайте скажемо так, що всього Росія випродукувала 900 ланцетів. З них 850 було використано, і треба розуміти, що ганятися за кожним окремим ланцетом, ну, це досить складна задача. А виходячи з кількості тих ланцетів, ну, можна зробити певну кореляцію по кількості саме районів застосування і можливостей застосування. Тобто не кожний піхотний підрозділ може використовувати ці ланцети. Тобто це така, знаєте, досить унікальна зброя, тому знищення саме пускових районів є нашим пріоритетним завданням на сьогоднішній день. Чому? Тому що ми розуміємо, що, як я вже сказав, ганятися за кожним окремим шахедом чи ланцетом чи залою — це досить складна задача, а знищити і особовий склад, і, скажімо, ресурсну базу і системи запуску — це вже трошки інша ситуація. Тому, як я вже казав і підкреслював важливість нашої розвідки у здійсненні цих цілей, ми визначаємо певні пріоритети в розвідці і наносимо відповідні удари. Тому, знов-таки, жодним чином я не хочу недооцінювати загрозу цих ланцетів, тому що, знаєте, вони, як це не дивно, навіть вишукали такі досить цікаві технічні рішення для того, щоб запускати ці ланцети. Вони, до речі, споряджаються досить застарілим кумулятивним боєприпасом, але він дошкуляє нам, дошкуляє досить серйозно. Тому знищення таких позиційних районів або районів здійснення операцій є виключно важливим для нас. Є таке запитання, воно, знаєте, з категорії, ну, аби не зрада. Віталій Позняк пише: США вже Афганістану нам допомагали, а нам часом таке не буде, от коли ми говоримо про те, що за нами весь західний світ, що Росія не має союзників і так далі. Ні, не буде. Ви знаєте, в Афганістані, по-перше, американці допомагали самі собі, і вони мали дуже чіткі задачі щодо Афганістану, а саме нейтралізувати терористичну загрозу, яка виходила з Афганістану, і вони з цією задачею справилися. Давайте будемо відверті. То, що вони там в'язалися в непотрібну війну, і, знаєте, це мене трошки дивувало, коли американці так завзято взялися за розбудову іранського суспільства, не завжди усвідомлюючи афганського суспільства, не цілком усвідомлюючи алгоритм дій, коли вони, знаєте, думали, що вони взяли чистий лист паперу і на ньому починають щось вимальовувати, не враховуючи специфіку саме афганського суспільства. Там можна дуже багато розповідати, бо я цією темою займався досить довго. І вони пішли по шляху створення з нуля західного суспільства, там, де західне суспільство апріорі відторгається з самим менталітетом місцевого населення. А знайшлися певні, як то кажуть, ділки, які вгледіли в цьому такий певний джекпот, який був використаний для самозбагачення, що додало, як то кажуть, негативного ефекту щодо підтримки цих західних цінностей, які були дискредитовані саме такими гучними або навіть неприхованими корупційними скандалами або діяннями, що призвели до зміни, скажімо так, політичного режиму в Афганістані. Тому тут допомога вже йде абсолютно за іншим сценарієм. І якщо, як я казав, в Афганістані американці від самого початку намагалися створити щось неавтентичне або не притаманне цьому суспільству, то тут американці, ну, дивіться, чи вони впливають на створення нашої командної структури? Чи вони знаходяться в кожному батальйоні, як це було в афганській армії, для того, щоб керувати цим процесом? До речі, в іракській армії така ж сама ситуація була, повірте мені, я провів в Іраку 14 місяців, ви знаєте, що в кожному батальйоні іракської армії був американський інструктор. У нас такого немає. Тобто реально те, що там, якби, говорить російська пропаганда, типу, американські інструктори, там, польські солдати, українці вже закінчились, те, що вони розповідають, от, ну, типу, частково це справді було от в Іраку, в Афганістані, там були ці інструктори на рівні позиції командирів.
Ну, я сам був інструктором, ну, правда, не такого рівня, але ну, фактично тренінгова місія НАТО фактично займалася підготовкою силових структур Ірак. І ми брали в тому активну участь. Було таке. А тут ситуація виглядає зовсім по-іншому. Нам не заважають вести бойові дії, а ви знаєте, з такою здивованою зацікавленістю дивляться, як ми в таких диких умовах справляємося з задачами, які ну, неможливі для виконання, скажімо так, хрестоматійними методами ведення бойових дій. І знаєте, про це так само можна говорити годинами і годинами, тому я категоричний в тому, що Америка не надопомагається нам, тому що в нас абсолютно критично інший підхід щодо забезпечення нашої потреби, плюс Америка розуміє свою відповідальність, тому що тут мова йде не просто про якусь відокремлену країну, в якій проводиться певна операція там з метою ліквідації терористичної загрози, а тут загроза стоїть просто на кордонах країн-членів Альянсу. І тут не тільки Америка включилася в гру, а ми вже говорили і про країни Балтії, ми говорили про Велику Британію, ми говорили про Польщу, Словаччину та інші країни, які вкрай зацікавлені в тому, щоб допомагати Україні, тому що на терезах зараз, на вагах зараз знаходиться взагалі існування західної цивілізації і демократичного суспільства. І це не патетика, це не пафос, це наші реалії, тому що, повертаючись до того, що ми говорили про Ізраїль, всі цілком усвідомлюють, що може бути наступне у разі поразки України в цій війні. Ну, там ще, напевно, до вашого списку варто додати і Тайвань, хоча тут є сумніви, але я чесно кажучи, спілкувався з західними політиками, от вони чітко переконані, невдача в Україні їхня, західної цивілізації, цілком чітко свідомо призведе до проблем в Тайвані, до того, що підніме крила і той Кім Чен Ін, з якого ми це все розпочинали, і запуститься вервиця подій воєнного характеру, хоча вже зараз запускається така вервиця політичного переділу світу, коли ми бачимо, що до БРІКС, наприклад, долучають країни Близького Сходу, а Союз Африки, наприклад, включають G20. Тут цікаві події ще відбуваються, і якщо не складеться, от як ваш колега, теж полковник ЗСУ Петро Черник каже, якщо не складеться чергове, не вдасться знайти якусь мирну модель облаштування світу, то вона, напевно, що вирішиться воєнним шляхом. А для того, щоб був мир, напевно, його треба як мінімум досягнути в Україні. Ну, це мої такі припущення. Напевно, на тому перемоги в Україні. Не мира. Мира можна досягнути в Україні в будь-якої секунди, якщо піти на перемовини там і скласти зброю. Мир буде, але ми в цьому світі вже не будемо існувати. Тільки перемога України забезпечить сталий розвиток демократичної цивілізації.